Вітаю, друзі! Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підняв тему територій. Він заявив, що мирна угода України з Росією може передбачити те, що частина території уже не буде українською. При тому він висловився навіть про те, чи це територія, які захопила Росія, чи це територія, які під контролем України, чи взагалі про що мова і що значить не українською, що Україна визнає, що віддає якусь частину території. Конкретики не було, але він додав до цього, що щоб отримати підтримку населення в рамках цього процесу і у межах потенційно винесення угоди з Росією на референдум, український президент Володимир Зеленський, мовляв, має сказати, що в такий спосіб він відкриває нам Європу. Зразу хочеться поставити запитання. А це співпадає з тою позицією, яка була озвучена зеленським європейцем, коли він казав, я готовий там щось зробити, але через референдум. Тож, це європейці знову підіймають цю тему, чи це Зеленський просить їх активізуватися? Взагалі, Мерц про це розповів під час виступу перед студентами гімназії Карлус Магнус в Марбурзі, і це цитує Reuters. Тому припущення, що може він цього не говорив, ні, не може. Докази є. Окрім того, Мерц висловив сподівання на те, що в певний момент Україна підпише з Росією саме угоду про припинення вогню, а потім вже і мирний договір з Росією. Хочу нагадати, що, наприклад, Японія і досі не підписала мирний договір з Росією через території, які куріли, які захопила Росія. І отут є ще багато питань. За словами Мерца, от тоді може статися саме так, що частина території України вже не буде українською. Це згідно цієї угоди. В мене є багато запитань до пана Мерца. Я хочу почути, що буде казати з цього приводу українське МЗС, бо це дуже важливо. А головне, що будуть казати не тільки публічно, а й не публічно на перемовинах дипломати. Про це я буду згодом теж знати. Але що каже Мерц? І як він формулює, для того, щоб всі зрозуміли. Якщо президент Зеленський хоче донести це до власного населення і отримати підтримку більшості, і якщо для цього потрібно провести референдум, то він водночас має сказати людям, я відкрив для вас шлях до Європи. А людям, які залишаться на тих територіях, теж відкрили шлях до Європи? Чи вони залишаються в окупаціях як заручники? А взагалі, про що йде мова? І такі погодження Європа. І ще одне, а що значить отримати підтримку більшості? А якщо люди скажуть, що вони не погоджуються, і потім будемо казати, що саме Мерц винний в тому, дуже цікава ситуація, правда? Запитань стає все більше і більше. При тому, водночас, німецький канцлер жорстко відкинув ідею швидкого вступу України до ЄС, Європейського Союзу, заявивши, що це неможливо під час війни, і додавши, що Україна має відповідати суворим критеріям, зокрема щодо верховенства права та боротьби з корупцією. Я, до речі, з ним тут не сперечаюся, але в мене є одне питання. А території, які він згадав, це про які самі території? І чи є це умовою, відмовою цих територій, як частина якихось процесів, які тоді Німеччина погодиться? І чи тоді неважливо, може не боротися з корупцією, головне віддати території? Дуже хочеться дізнатися про ці пріоритети. Взагалі, Мерц вважає, що у Зеленського була ідея вступити до ЄС 1 січня 27 року. І це, каже, не спрацює навіть 1 січня 28 року. Це нереалістично. Тут знову мені немає що додати, тому що я про це казав ще півроку тому. До Нового року я пояснював, що це неможливо. Більше того, намагання повісити локшину на вуха українців, розповідаючи про якесь можливе членство, або навіть номінальне, яке зараз випрошує Зеленський, хоч щось, хоч кулуарно випрошує. Публічно він каже, я не готовий до будь-якого членства лайт, я хочу повноцінне, з грошима, з представництвом у владі. Шоумен завжди вважає, що може сам написати сценарій для фільму. Але життя – це не фільм, і пересняти дубль не вдається. Історія з його гучними заявами в Вільнюсі на саміті НАТО дорого коштувала Україні. Як і заяви про травневі шашлики, ще дорожче коштувало, бо тоді ці кроваві шашлики багатьом кому стали комом в горлі. Але що
каже Мерц з приводу цього лайт і всього іншого членства. Він додав, що ідея надати Україні роль спостерігача в інституціях ЄС отримала широку підтримку серед європейських лідерів на саміті минулого тижня на Кіпрі. Тож нам готові кинути імітацію бурхливої діяльності. Ви будете мати представників, навіть будете вважатися кимось, але ви не будете членом Євросоюзу, ви не будете отримувати допомогу Євросоюзу, фінанси, все інше, паспорти. Ні. Ви залишаєтесь, як би вам сказати, гостем за столом, в якому навіть стілець не запропонували. До речі, раніше в медіа писали про ідею ЄС, щоб нові країни могли приєднатися до ЄС без повного права голосу. Така, знаєте, кастрована історія. А повні права за окремо право вето вони здобуватимуть лише після того, як ЄС реформує свої механізми щодо ускладнити окремим країнам можливість ветувати загальні рішення. Це було зроблено через те, що робила Угорщина. Але ж розуміють, що не тільки Угорщина може так себе вести, тому на майбутнє вирішили так погратися. Цікава історія. І тоді дійсно стає питання, чи потрібна нам така кастрована історія, і як потужно Зеленський рухається в цьому напрямку. До речі, знову мова про поступки, які не тільки ганебні, а дуже небезпечні для України. І, до речі, канцлер не казав би нічого про поступки, якщо б рухався фронт в бік Москви, а не в бік Києва. І якби ми наносили їм щоденно росіянам таку шкоду катастрофічну, щоб вони просто не могли уникати можливості переговорів і самі пропонували б заморозити цю війну. До речі, це можливо. Але для цього фронт треба стабілізувати. А ми бачимо. До речі, пролунала ще одна заява Андрюса Кубілюса. Це не лише єврокомісар з питань оборони та космосу, а він залишається давним і надійним другом України. І коли він каже неприємні, але правдиві речі, як, наприклад, той же самий президент Чехії Петр Павел, то треба не ображатися, а думати, як виправити ситуацію. І він чесно каже, що членство України в НАТО наразі є неможливим. Є позиція Німеччини, є позиція США, ми всі про це знаємо, а вступ до ЄС є складним і тривалим процесом. Саме це він заявляє. І каже, що треба, щоб Україна реалізовувала все, що перед нею стоїть. Згідно 10 пунктів качки Коса. Все прописано, що треба зробити, і тоді членство буде безумовним. Більше того, пан Кубілюс вважає, що найефективнішим рішенням стало б створення Європейського оборонного союзу, який б об'єднав оборонні потужності України, Британії, Норвегії з потенціалом країн ЄС. І це, до речі, зацікавило б багатьох. І що можу сказати? Це той варіант, який чесний, коли нам кажуть правду. І варто не просити, хоч якесь членство, хоч імітацію, хоч щось, щоб можна було чимось йти на вибори Зеленському. А треба крок за кроком реалізовувати всі пункти плану кочки Коса та не забувати відстоювати свої інтереси в переговорах, бо це надважливо. Тоді цей шлях буде пройдено, Україна отримає все ж таки членство в ЄС, бо коли ти виконав всі поставлені перед тобою завдання, ти отримуєш це майже автоматично. Але враховуючи, що з початку цього року владою України не виконано жодного пункту, то перспективи з цього переліку качки Коса, то перспективи для всіх нас зрозумілі. І головне, що я хочу сказати, на жаль, наші європейські партнери, як і американські, постійно можуть тиснути на Україну якраз через слабку позицію по 2 пунктах. Перше – постійні корупційні скандали. І тут наша влада вразлива, тому що вона не може відмовитись від корупції, через це отримує постійно по шиї. І слабку позицію. А друге – це те, що нестабілізований фронт. Якщо б його стабілізували, розмова була геть інша. Тож, якщо перше і друге не реалізується, то стає запитання, хто в Україні в цьому зацікавлений. І відповідь дайте самі. Дякую вам за те, що дивились, за те, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окрема подяка за те, що ви підтримуєте канал. І, як завжди, за те, що підтримуєте ЗСУ. Бо це найголовніше. Донатити на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Тож,
гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам, Па-па.